Таким великим складом ветерани центрального комбінату тепер збираються рідко. Ювілей фабрики огрудкування – привід побачитися. Колишні працівники розглядають старі фото в музеї, згадують, з чого усе починалося. Коли пустили промишлену, я тут день і ніч сидів, в зміни ходив, щоб там підказати новим набраним спеціалістам, які, воно ж так тяжело пускалося. 50 років тому це була перша фабрика огрудкування в Україні. З тих часів багато чого змінилося. Нещодавно на фабриці завершилася масштабна модернізація. У її проведення центральний комбінат інвестував 52 мільйони гривень. Зараз фабрика випускає високоякісні обкотиші для Європи та Азіатсько-Тихоокеанського регіону. Змінення дуже великі. Технічна оснащеність фабрики, вона, звісно, не сравнима з тими часами, коли працював я. Тоді чашові комкуватели були 5 метрів, зараз 7,5, посмотрите, яка махіна. Я скажу, що молодці. Молодці, много нового внедрили. Інтересні є рішення. Тому вважаю, що вони достойно справляються зі своєю роботою. Генеральний директор Центрального ГЗК також зустрівся з ветеранами. Обговорили зміни та поділилися відгуками. Дмитро Шевчик особисто привітав працівників фабрики. Для нас дуже важливо те, що думають ті, хто працював на фабриці, о наших сьогоднішніх буднях. І ми особливо хотіли підчеркнути і нашій зустрічі дати зрозуміти, що бувших цигоковців не буває. Що ті, хто працював, вони з цигоком залишаються навсегда, і ми одна велика сім'я. Сьогодні на фабриці огрудкування працює більше 300 спеціалістів. Марина Куть, Євгенія Аністрат. Цей день.